9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Бойовики відкривали вогонь більше 30 разів. Уперше за багато днів жодного мінометного обстрілу. Окупанти переважно били зі стрілецької зброї та гранатометів. Найбільша атака у районі Донецька, повідомили в штабі АТО. Бойовики тричі відкривали вогонь з гранатометів у районі Лебединського, двічі біля Водяного. Декілька разів з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів ворог бив по наших позиціях на підступах до Старогнатівки. Після нетривалого затища російські найманці поновили збройні провокації і в Пісках поблизу Донецького аеропорту. Селище майже повністю зруйноване, але подекуди там іще живуть люди. Українські бійці всіляко їм допомагають та боронять від атак бойовиків. Репортаж з-під Донецька. Далі. Тушили технікою військовою, тушили підвоз води, був забезпечений. Локалізували очаги возгорання, вітер мінявся в різні сторони. Пострадавших нету, всі люди живі, здорові. Виконуються всі міри безпеки під час виконання осіння пожежі. Колись елітне селище Піски поступово зникає з мапи України. Зруйноване майже вщент за роки війни. На днях воно пережило ще й масштабну пожежу. У Пісках залишається 12 мешканців. Українські солдати щонайперш намагалися врятувати їхнє житло. В цілому в Пісках згоріло 80 домівок під час пожежі. Вогонь гасили усією бригадою дві доби. Ось ці будівлі. Температура горіння була така, що скло поплавилося. В результаті пожежі згоріли лише покинуті будівлі. Після відносної тиші ворог активізувався. Ведеться провокаційний вогонь, обстрілюються позиції постійно з підствольних гранатометів. АГ-17 працює частенько по позиціям. Руйнують потихеньку, намагаємося відбудовувати позиції. Вогонь відповідь заборонено відкривати. Так, живемо потихеньку. Ворог використовує ту саму тактику нічних так званих турбуючих обстрілів. Бойовики поки що не застосовують лише великий калібр артилерії. Ну, БСЄ, походу, їздять і вони дотримуються, типу вони там. А ночі ні, весь час провокації, кожну ніч працює там ДРГ і так далі. Провокують на вогонь у відповідь, що потім по телеканалам показати, що ЗСУ не дотримуються мінських домовленостей і так далі. Хлопці розповідають, що найманці навіть демонстративно вилазять із окопів і намагаються зумисне роздратувати українських бійців, аби ті відкрили вогонь. Проте діє жорстка заборона командування – дотримуватися перемир'я. Хлопці підбодрюють себе, все буде добре. Рано чи пізно це все закінчиться, головне, щоб воно далі не пішло. Я, наприклад, з Кривого Рогу, щоб такого не було в мене вдома, щоб мої батьки жили спокійно, щоб не було такої розрухи, щоб в мене в дворі такого не було. Все буде добре. Напівспалене селище справляє гнітюче враження. Однак видно, що крізь попіл, поміж руїнами, вкотре пробивається молода трава. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. У Мінську сьогодні обговорять деталі великого обміну заручниками. Про це повідомили в Службі безпеки України. Учасники контактної групи узгоджуватимуть списки людей. За інформацією Києва, на тимчасово окупованих територіях 144 українських заручники. Втім, окупанти підтверджують утримання лише 87 осіб. Їх готові обміняти на 309 бойовиків чи їхніх поплічників. В СБУ запевняють, тих, хто вчинив тяжкі злочини, не відпустять. Росія відправила в ООН проєкт резолюції про введення миротворчого контингенту на Донбас. Тепер документ мають обговорити експерти країн-членів Радбезу. Ініціативу Путіна розкритикував постпред України при ООН. Володимир Єльченко наголошує, цей проєкт не має жодного стосунку до миротворчості. Мовляв, там йдеться про те, що миротворці ООН охоронятимуть місію ОБСЄ і перебуватимуть лише уздовж лінії розмежування. Україна наполягає, що миротворці ООН мають стояти на кордоні між Росією та Україною. Оприлюднена інформація про заяву президента РФ свідчить про чергове намагання Росії як сторони конфлікту представити агресію проти нашої держави внутрішньоукраїнським конфліктом та спотворити саму ідею та цілі запровадження миротворчої операції, що не буде слугувати досягненню головної мети відновлення територіальної цілісності України.
Увести миротворців на схід України ще в 2015 році вимагав Петро Порошенко. Президент знову буде на цьому наполягати під час виступу на Генасамблеї ООН 20 вересня. Рішення про місію та її обов'язки ухвалює Радбез ООН. Тобто за нього мають проголосувати 9 із 15 країн-учасниць, зокрема усі 5 постійних членів, серед яких Росія. У ЄС сьогодні збираються продовжити санкції проти Росії на півроку. Рішення мають ухвалити посли країн ЄС, а через тиждень закріпити Рада міністрів юстиції Євросоюзу. До переліку підсанкційних додадуть компанію «Кримські морські порти», створену після анексії півострова. Загалом у списках 150 прізвищ, серед яких і російський посол у США. Анатолій Антонов залишиться у списку. Як ви знаєте, минулого тижня він став послом Росії у США. Окрім того, четверо людей виключили зі списку. Це сепаратисти, які воювали на сході України і були вбиті в березні. А ще додадуть компанію «Кримський порт» і виключать 3 інші порти в Криму, які в підпорядкуванні у цієї компанії. Швейцарська прокуратура підтвердила, що розслідує справу так званого «золота» Януковича. Утім, через таємницю слідства деталі не оприлюднюють. Нагадаю, понеділок генпрокурор України повідомив, що в Швейцарії знайшлося золото, яке вивезли за кордон за часів президентства Януковича. Власника Луценко не назвав через таємницю слідства, але зазначив, що скарб належить особі з оточення президента-втікача. І у кількох швейцарських банках арештовано рахунки сина екс-прем'єра Азарова. Печерський райсуд Києва задовольнив відповідне клопотання ГПУ, повідомила агенція «Інтерфакс Україна». У рішенні вказано, що Олексій Азаров як нардеп отримав із невстановлених джерел значні суми грошей. Це майже 8 мільйонів євро, півмільйона доларів і 600 тисяч швейцарських франків. Нагадаю, син Азарова з 2015 року в розшуку за статтею «Незаконне збагачення». Міжнародну мережу з контрабанди наркотиків накрила СБУ спільно з європейськими спецслужбами. В ході спецоперації затримали 30 осіб у 4 країнах. Арешти проводили одночасно у Польщі, Чехії, Словаччині та в Україні, зокрема на Рівненщині. Як повідомили в СБУ, наркоділки виробляли в Україні амфетамін, а компоненти для його виготовлення ввозили за кордону. В Україні затримали 6 осіб. Знайшли лабораторію, готову продукцію і зброю. На поліцейських скаржаться буковинські селяни. Жителі села Банилів-Підгірний твердять, після того, як у селі облаштували пост для запобігання нелегальній вирубці лісу, місцеві навіть не можуть запастися на зиму дровами. У конфлікті намагалися розібратися наші журналісти. Конфлікт між селянами і правоохоронцями у Банилові-Підгірному спалахнув кілька днів тому. Минулої п'ятниці наряд поліції зупинив одного з мешканців, який віз додому кілька колод. Сухостій знайшов на березі річки, але поліцейський вантаж видався підозрілим. Вимагали показати документи на дрова, розповідає батько затриманого. Вода, коли несе, вона носить довгоміри, несе метрові, ну різні. І це розпилював, він зготовлював протягом місяця. Вантаж перевіряли майже 8 годин. Місцевих жителів це обурило. Вийшли підтримати односельця. Автомобіль поліцейських буквально виштовхували із села. Поліцейський пост поблизу лісу в селі встановили кілька місяців тому. Черговий патруль тут цілодобово перевіряє вантажівки, контролює вивіз деревини. Адже в Банилові-Підгірному найбільше злочинів саме в лісовій галузі. Та місцеві жителі переконують, поліцейські займаються зовсім іншим. Працівники міліції зупиняють цих людей, риються там у підводах, питають, що ви перевозите. Коли вони везуть сіно, вони так само риються, шукають там. Місцеві вимагають пост перенести. Я простий трудяг, но я маю, стягнув 2 суки, вітер уломив 2 краки, я загрузив у фіру і я маю трястись їхати попри вас, ваш пост. У поліції цілком зрозуміла така активність місцевих. Деякі люди, яким було цікаво це все зробити, яких там спочатку вони не були присутніки, це щоб зібрати цей пост. Тому що цим людям просто-напросто не дає працівник поліції незаконно вивозити лісу деревину. Лише за останні півтора місяця цей пост зупинив 3 вантажівки, що перевозили ліс без дозвільних документів. Лісівники не заперечують того, що злочинці вирубують та крадуть деревину. Тому черговий пост вважають вкрай потрібним. Будь-яка людина має право назбирати в лісі
сухості, але не отакі дерева, які, а просто от, падають, вітер ламають ветки. От і, тож це питання, за це ніхто не повинен платити. Просто ну, ніхто сьогодні цього не хоче займатися. Хочуть тільки хороші дороги. У місцевих жителів свої аргументи. Вважають, поліціянти не мають права обмежувати їх конституційне право щодо користування природними ресурсами і погрожують масовими протестами. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область. Новий випадок отруєння сурогатним алкоголем. Цього разу в одному з сіл Черкаської області. Один чоловік помер, двоє в лікарні. Звідки взялося небезпечне спиртне, з'ясовували наші кореспонденти. Напередодні у Рацевому поховали односельця Володимира Стеблину. Минулої суботи він вирішив трохи випити за обідом з колегами на роботі. Те, що вони пили, виявилося отрутою. Тоді за обідом алкоголем отруїлися одразу троє чоловіків, каже сільський голова Рацевого. Василь Савченко та Володимир Дем'яненко зараз у лікарні. Село охопила паніка. У пам'яті людей ще свіжі події минулого року у Харківській області, коли від отруєння метанолом померли кілька десятків людей. Жителі переживають, що завтра можуть бути інші смерті, тому що ця речовина може потрапити або в продаж, або десь до когось додому. Постраждалі – працівники підприємства з виготовлення дерев'яних пелет, яке орендує приміщення на території комбікормового заводу. Але з'ясувалося, понад рік тому поліція накрила тут підпільний цех, де гнали винного горілчани фальсифікат. Місцеві жителі припускають, сурогатна горілка – можливо, залишки продукції нелегального виробництва. Чи так це, нам дізнатися не вдалося. Орендарі тут не з'являються уже кілька днів поспіль. Ви тут рядом, ми з самого утра нікого не вчора не бачили, і сьогодні не бачили нікого. У одного з постраждалих стосовно походження алкоголю своя версія. Більше всього, що на розлив вона була, бо вона була в пластмасовій бутилці. Звідти вже все вивезли, там нічого не залишилося з того підприємства. Я думаю, десь в селі взяли, принесли. Звідки взялося спиртне, намагається з'ясувати і поліція. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Вилучено ряд речових доказів, вони направлені на експертизу. Що саме за речові докази, на жаль, назвати не можу. У поліції не виключають, що метанол міг потрапити і в роздрібну мережу. Тому просять жителів Чигиринського району бути уважними. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. На Сумщині збирають ленінів, а ще кірових, сталіних та інших ідолів комуністичного режиму, яких знесли з площ і вулиць. У музей тоталітаризму та комуністичної епохи буде він просто неба у містечку Путивль. Перші експонати бачили мої колеги. Відкриває музей комунізму 10-метровий Ілліч. Вилитий з бронзи, він добре зберігся. Раніше вождь красувався на центральній площі Путивля. Звідти його декомунізованого перевезли на нове місце прописки – Успадчанський ліс. Решту експонатів збирали по всій області. В Білопольському районі ми знайшли пам'ятник Кірова на мусорника. Пам'ятник Сталіну ми знайшли в Лухові. В хозяйстве одного лесника. Много их хранилось на территории людей, которые верили в идею коммунизма, верили в светлое будущее. Борис Олексійович розповідає, свого часу пройшов шлях від піонера до секретаря райкому комуністичної партії. Больно. Больно. Я розумію, що прийшло друге время. Появились другие ценности. Нині розгледіти у цій купі мистецьку цінність важко, зізнаються архітектори. Адже більшість монументів та пам'ятників у напівзруйнованому стані. Та школа, яка була реалістичного іскусства в період соцреалізму, як ми називаємо, вона зараз в світі одна з найцінніших. За такими роботами охотяться, ганяються іскусствоведи. У музеї тоталітаризму та комунізму вже понад три десятки експонатів. Є навіть з Київської та Запорізької областей. Усього на ділянці у 1,5 гектара лісу планують розмістити до 70 пам'ятників. Буде у музеї погруддя Сталіна. Нині бюст на реставрації. Це нормальна європейська практика. Ми маємо чудовий, скажімо, музей топографії терору в Берліні, маємо будинок терору в Угорщині, терор Хаза так званий, де, скажімо, виконані в натуральну величину, наприклад, їхні комуністичні лідери, типу там Салаш, який взагалі був патологічний просто садист і тому подібні речі. Тобто нації повинні мати право і на своїх мерзотників. Коштів із бюджету поки що музейникам не дають. Усе тримається на ентузіазмі та спонсорах. Тож пропонують створити бізнес-проект та влаштовувати платні екскурсії. На ці гроші музей міг би існувати. Поліна Спасенко, Ольга Бойка, Сергій Гутиряк. Новини телеканал «Інтер», Сумська область.
Пхеньян погрожує Вашингтону новими ядерними випробуваннями. Постпред КНДР при ООН заявив, США отримають більше таких подарунків, якщо не припинять тиснути на КНДР. Це цитата. Нагадаю, Сполучені Штати домагаються жорсткіших санкцій проти Північної Кореї у відповідь на останнє найбільше ядерне випробування, проведене 3 вересня. Голосування щодо нової резолюції в Радбезі ООН заплановано на 11 вересня. В Росії, яка має право вето, вже назвали такі заходи передчасними. Ураган Ірма, що нестримно насувається на Кариби та США, показали з космосу. Це вже другий тропічний циклон вслід за буревієм Гарві, який ще може накоїти чимало лиха на півдні Америки. Швидкість вітру Ірми – 280 км за годину. Стихії присвоїли найвищу, п'яту категорію небезпеки. В очікуванні негоди у Флориді оголосили надзвичайний стан. Люди запасаються харчами та товарами першої необхідності. Новий тип шоколаду винайшли швейцарські вчені. Він виготовляється із какао-бобів, але відрізняється від традиційного і кольором, і смаком. Ця жінка серед перших щасливчиків, хто зміг поласувати небаченим десертом. Гості презентації смачно прицмокують. Це уперше за 80 років. Науковці представили новий вид шоколаду. Раніше він був лише чорним, білим та молочним. Тепер додався четвертий тип – червонувато-рожевого відтінку. Назвали новий шоколад рубіновим. Він із абсолютно незвичним смаком. Чорний шоколад має гіркий присмак, білий досить солодкий з молочним відтінком, а тут ми маємо зовсім інше. Тут відчутна кислинка. А ще присмак ягід та фруктів. Ось таке поєднання солодкого та кислого. Виробники запевняють, при виготовленні цього продукту не використовували ані штучних, ні природних барвників. Не додавали жодних фруктів, ягід чи ароматизаторів. Такого кольору досягли лише завдяки какао-бобам. Просто змогли виокремити певні елементи, які до цього оминали увагою. Цей шоколад цілковито натуральний, рубіновий – це його природний колір. Він смакує як шоколад, утім дуже відрізняється від відомих видів своїм особливим смаком. На створення рубінового шоколаду пішло 13 років. Винахідники впевнені, що він стане справжньою сенсацією. Утім, спершу вони ще мають довести, що це не маркетинговий хід, а дійсно новий тип шоколаду. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. У Тунісі знайшли напівзатоплене стародавнє місто. Припускають, що це давньоримське поселення Неаполіс, яке пішло під воду 1700 років тому, наслідок потужного цунамі. Руїни розкидані майже на 20 гектарах. Археологи виявили під водою вулиці, пам'ятники, а також посудини для зберігання традиційної страви містян – рибного соусу. В одному з нідерландських зооцентрів тигрів, левів та леопардів вчать полювати. Нині там перебувають понад 30 тварин, яких забрали з цирків. Аби відновити їхні мисливські інстинкти, використовують симулятор. На пристрій з гачком нанизують шмат м'яса, і тварина сама має його вполювати. По закінченню таких курсів хижаків планують випустити на волю у Південній Африці. Як розвиватимуться події о 12:00, розкаже Олексій Фадіїв. А в мене все. Побачимося завтра о 7:00 ранку. До зустрічі.